Сьогодні я ухвалив рішення про відсторонення від посад Генерального прокурора та про усунення голови Служби безпеки України. Відповідно до частини другої статті 11 закону про правовий режим воєнного стану з посади Генерального прокурора України президент відсторонив Ірину Венедіктову. Свою політичну діяльність жінка розпочала у 2018-му, коли війшла до передвиборчого штабу Володимира Зеленського як експерт з питань реформ судової системи. У серпні 2019-го стала головою парламентського комітету з питань правової політики. А вже 17 березня 2020-го, за ініціативи самого Зеленського, Венедіктову призначили Генеральним прокурором України. Тоді вона у цьому кріслі замінила Руслана Рябошапку, якому висловили недовіру через недостатню активність в розслідуванні справ топ-чиновників, та стала першою жінкою на цій посаді в історії України. Я зроблю все. Для того щоб ви ніколи не подумали, що це рішення було помилкою, я обіцяю народу України виконувати свої обов'язки добросовісно, чесно і сумлінно. За інформацією аналітичного видання слово і діло за час роботи Венедіктова виконала 51% зі всіх своїх обіцянок. Серед них оскаржила запобіжні заходи Порошенкові та Медведчуку, завершила реформування органів прокуратури, закінчили справу Катерини Гандзюк та скерували прокурорів на навчання в європейській структури. Проте і невиконаних обіцянок виявилося теж достатньо. Головне із яких провести дослідження рівня та стану злочинності в Україні. Це і стало ключовим фактором для усунення венедіктової із посади. Станом на сьогодні зареєстроване 651 кримінальне провадження щодо державної зради працівників органів прокуратури та інших правоохоронних структур. Понад 60 з них залишились на окупованих територіях та працюють проти України. Такий масив злочинів проти основ. Національної безпеки держави і зв'язків, які зафіксовані між працівниками силових структур України та спецслужбами Росії, ставлять дуже серйозні запитання до відповідних керівників. Наразі виконувачем обов'язків Генерального прокурора України стане Олексій Симоненко.